Познайомитися з містом, яке претендує на отримання статусу громада дружня до дітей. А ще почути плани та врахувати бачення Вінниці щодо молодіжних проєктів. Саме з такою місією представники міжнародної організації ЮНІСЕФ прибули у місто. Під час зустрічі з мером, командою управлінців та молоддю гості зазначили, що працюють над створенням плану роботи організації на найближчі 5 років. Тож хочуть врахувати у ньому пропозиції українських міст, які претендують на отримання статусу громади дружньої до дітей. Хочеться, щоб це був не просто план з якимись подіями та заходами. Хотілося б подивитися, які процеси будуть довкола реалізації та імплементації цього плану спільно із бюджетними процесами. І нам хотілося б долучитися до цього процесу, щоб це був стратегічний план. І його імплементація допомогла Україні стати дружньою до дітей. Окрім Вінниці, претендують на статус громади дружньої до дітей ще Бахмут і Львів. Попереднє нагородження відбудеться 7 грудня. Міста-переможці отримають потужну громадську та інвестиційну підтримку. Крім цього, можуть отримати плюс 3% ПДФО до бюджету. Із такою ініціативою ще в 2018 році виступив Володимир Гройсман. Новий уряд її призупинив. Під час зустрічі з представниками ЮНІСЕФ міський голова Сергій Моргунов наголосив на важливості відновлення роботи над цим напрямом. Цей додатковий ресурс, який можуть отримати громади через цей інструмент, 100% повинен бути направлений саме на реалізацію таких програм. У першу чергу це стимулює громади. Молодь бачить, що громади зацікавлені в співпраці з дітьми і з молоддю. У них є більше бажання залишатися в цих громадах, тому що тут дійсно громади дружні для дітей. І важливо, що будь-яка реалізація програми не залишиться на рівні декларації.